Підтримати полонених українських моряків листами пропонують на Майдані Незалежності. Саме зараз там розпочинається акція «Підтримай тих, хто у полоні». Активісти вирішили нагадати 24 українським морякам, затриманим росіянами у Керченській протоці, про те, що їх чекають вдома. І нині долучу до розмови Вікторію Аблязову, нашу кореспондентку. Вона нині на Майдані Незалежності. Віко, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, що нині відбувається на Майдані Незалежності та взагалі яка атмосфера нині там панує? Вітаю! Акція розпочалася близько 5 хвилин тому. Сьогодні організатори акції хочуть навчити українців, як правильно писати листи, аби їх пропустила російська цензура. Серед обов'язкових умов написання російською мовою, уникання українських патріотичних гасел та української державної символіки, а також, якщо це листи до українських військовополонених моряків, то не розпитувати їх про обставини захоплення українських кораблів в Керченській протоці. Організатори акції хочуть закликати українців привітати військовополонених моряків з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Нагадаю, 24 українських моряків прикордонники ФСБ Росії захопили в полон 25 листопада, після чого висунули їм обвинувачення у незаконному перетині російського кордону. Нині ж українські військовополонені моряки знаходяться в московському СІЗО Лефортово. Ми залишатимемося і надалі тут, повідомлятимемо вам подробиці акції у наступних випусках «Заман». Поки що у мене на цьому все. Студія. Дякую тобі, Віко. Чекатимемо від тебе подробиць в наступних випусках. Це була Вікторія Аблязова, наша кореспондентка з Майдану Незалежності, де нині відбувається акція на підтримку українських військових.